Чергова пожежа була зафіксована у Росії. В них взагалі дуже багато, навіть не бавовни, а просто необачного коріння. Це Новочеркаську. В Росії згоріла повністю казарма із військовослужбовцями. Ну що це таке в них там робиться? І друге питання, чому Україна не визнає, що у нас там ДРГ гарно гуляють? Чи може це не варто говорити? А може й не гуляють? Я не знаю. От як ви би це спрокоментували? Я вам скажу так, що це ж, до речі, Новочеркаск, це ж один із штабів Південного військового округу і 8-ї армії російської. Це, до речі, досить цікава річ, тому що там знаходиться їхнє командування. І те, що там... Ну, це приблизно як Енгельс в сенсі стратегічної авіації. Ну так, да, приблизно так, приблизно цього напрямку це так. І, тобто, цікаво, що це відбувається там, де велика концентрація російських військових зараз, і мали би бути виставлені відповідні караули там і так далі, це все мало би контролюватись, ну от таке стається. Якийсь у них сезон зараз, можливо, психіатричних відхилень на тлі істерії пропагандистської, що відбувається, піроманія процвітає, можливо, через це, але... Загалом досить багато таких випадків. Чи можуть бути це диверсійні розвідувальні групи українські? Цілком можуть бути. Так. Чому це не озвучують? Ну, тому що не завжди вважають за доцільне і потрібно це озвучувати. Концентруються на результаті. В принципі, я вам скажу, що в практиці держав і дій спецпризначенців, сил спеціальних операцій, розвідки і так далі, теж не завжди все озвучується. Я вам хочу сказати, що, мабуть, відсотків 80-90 того, що робила раніше відома спеціальна авіаційна служба, да, або одна з найкращих вважається спецпризначенців британці, да, які одні з перших заснували з часів Другої світової війни, я думаю, що вони теж багато чого не розповідають, і колись ми там років через 20-30 хтось буде в мемуарах описувати і згадає, як вони в Новочеркаскі так закурілі, що аж там півштабу спалили. Ну от тому так.